Так. Ну що, друзі, 24 березня сповнений історичних подій, і також сьогодні відзначають Міжнародний день права на встановлення істини у відношеннях грубих порушень прав людини та гідності жертв. Цей день має священну історію, адже саме після смерті священика, який виступав проти насильства та неповаги до людей, запровадили його офіційно. Наша улюблена журналістка Наталочка Чинталян дізнавалася подробиці. Давайте подивимось. 21 грудня 2010 року Організація Об'єднаних Націй, зрозумівши та визнавши цінність боротьби за права людини, саме через трагічну історію, в якій священик Оскар Анульфо Ромеро виступав проти насильства та проявів соціальної нерівності, встановила нову дату – 24 березня, саме день смерті священнослужбовця. Давайте визнаємо незмінну роль істини у відстоюванні прав людини. То зобов'язуємось захищати право на встановлення істини в процесі виконання нашої глобальної місії. 24 березня відзначають Міжнародний день права на встановлення істини у відношеннях грубих порушень прав людини і гідності жертв. Загальна декларація прав людини. Стаття 5. Ніхто не повинен піддаватися катуванням чи жорстоким, нелюдським або принижуючим його гідність поводженням та покаранням. Ми живемо в такі часи воєнної напруги між країнами, тому не дивно, що статистика порушень прав на свободу та гідність людини підвищується. Це все є причиною пасивно-агресивної або активно-пасивної поведінки. Ображаючи інших, ви підсвідомо руйнуєте себе. Ну хто так чистить апельсини? І звідки ж ці рученьки виросли? І вчиш тебе, вчиш, а нічого путнього так і не виходить. Тобі розколо там окна. Такі б, здавалося б, необразливі на перший погляд фрази можуть сильно вдарити по самооцінці людини. Порушення прав гідності людини – насправді питання різновекторне та складніше, ніж здається. Воно буває емоційне, психологічне, ментальне та фізичне. Людина повинна вміти розрізняти, де та яким чином її кордони свободи порушуються. Перше питання, котре задати собі – комфортно мені чи некомфортно в даній ситуації? І далі піти, що саме викликає мене дискомфорт? Це може бути навіть погляд, котрий настільки може принижувати. Є люди, котрі вміють дивитися певним чином, намагаючись принизити іншу людину. Це можуть бути слова, це можуть бути невербальні прояви по типу якогось хіхікання, такої глумливої посмішки. Діяти в таких випадках слід максимально критично та адекватно. Розуміти, де закінчується ваша зона самоповаги і починається свобода інших – неабияке мистецтво. Потрібно не боятися розривати стосунки, які вас не влаштовують. Зараз кажу про стосунки з коханою людиною, рідними та друзями. Дуже важливо пояснити конструктивно людині на перших етапах конфлікту, що такий формат спілкування вам не підходить. Основною метою цього міжнародного дня є нагадати про жертв катувань і жорстоких дій по відношенню до людей та посилити цінність і важливість права на встановлення істини та відновлення справедливості. Ми вирішили запитати у українців, чи знають вони свої права і як, власне, будуть їх відстоювати. Коли людина поважає інших, наприклад, це самоповага не веде себе як свинота. Все взаємозв'язано. Я відношусь до чоловіка так, як чоловік відноситься до мене. От ви ж до мене добре підійшли, спросили, пожалуйста, можна я? Я ж не могла вам грубо відповісти. Да, пожалуйста, у мене є свободне час. Починати, можливо, навіть із себе. І держава повинна до людей повернутися більше. Если, допустим, затрагивать какие-то человеческие свободы в политическом смысле, то я с этим ничего, наверное, не смогу сделать. Наверное, буду терпеть. Если на личность, на каком-то факторе, то придется себя отстаивать. Все-таки, когда коррупция в стране проседает, сложно с этим смириться, принять то, что вообще хоть что-то защищает. Жорстоке поводження, умовне приниження чи порушення свобод людини – це все ознаки відсутності власної гідності. Дивитися на інших зверхньо, засуджувати, заздрити чи самостверджуватись, ще й насолоджуючись цим – ось саме ця модель поведінки має жорстокий досвід і корінь з дитинства. Так само змалечку людинка повинна знати і розуміти, що таке право на гідність. Головне, захищаючи свої права, контролювати власну агресію і не перетворитися на того, з ким ти сам борешся. Ці грані надтонкі. Наталя Чинталян, Олег Стоїчик, Правда тут лайв. От зараз максимальна увага. Слідкуйте, будь ласка, за моєю рукою і також приєднайте її до екрану.
А тепер введіть в пошуку на YouTube канал «Правда тут» і підписуйтесь. А тепер візьміть цю руку, підведіть її до дзвіночка у кутку нашого YouTube каналу, натисніть на цей дзвіночок, і ми будемо з вами завжди, коли забажаєте. We'll be right back.